Віктор Усатий – учень 7 класу Аркадіївецької загальноосвітньої школи. Щодня, каже, витрачає 10 хвилин, аби дістатись до навчання. Та з нового навчального року витрачений на дорогу час збільшиться вдвічі, коментує його мама. Нас мають зараз закривати школу і вести дітей 22 кілометри. І навіть не по трасі, де хороша дорога, а селам іде дорога дуже погана, дуже в поганому стані. У Аркадіївецькому навчальному закладі наразі навчається 35 учнів, каже директор школи Світлана Божок. Через її малокомплектність з наступного року планується лишити лише початкові класи. Аналогічна ситуація у Гнатовецькому загальноосвітньому закладі перших-других ступенів. За словами її очільниці Олени Бандровської, є проблеми у подальшому працевлаштуванні вчителів. Звільняється біля 30 педагогів, близько 30, а може й більше. Про нас навіть мови ніякої немає. Про дітей, ні про нас. Щоб ті, хто звільняється, щоб їх забезпечити роботою, чи, можливо, перемовини якісь центром зайнятості, про це мови немає ніякої. Окрім школи, в Аркадіївцях та Гнатівцях оптимізують ще 3 загальноосвітні навчальні заклади Лісогринівецької ОТГ. Також через те, що вони малокомплектні, каже сільський голова Віталій Гралюк. Натомість, додає очільник громади, планують створити 2 опорні школи – Стувчинецьку та Лісогринівецьку. У цьому році ми приймаємо рішення, створюємо ці 2 опорні заклади. Буде в нас можливість, шанс придбати ще 3 автобуси. Маршрут він, звичайно, буде проходити. Ми будемо тільки на цьому наполягати, що він проходив до села Тиранівка і через село Тиранівка. Там найкоротший шлях до школи села Стушниці. Тобто виїздом на трасу цю Н-03 ми не будемо. Директор обласного департаменту освіти та науки Олег Фасоля констатує, за понад 2 роки в області реорганізовано 141 школу, 40 перестали функціонувати. Не слід сприймати оптимізацію просто як механічне закриття навчальних закладів. Це все спрямовано на те, щоб створити нормальні конкурентні умови для навчання дітей. Отримавши кошти державного бюджету, залучивши власні кошти, Лісогринівецька об'єднана територіальна громада зможе створити нормальні умови в Лісогринівецькій школі, в Стувчинецькій школі. Оптимізувати управління освітою, а не школи, мають в об'єднаних територіальних громадах, каже член громадської організації «Майдан Хмельниччини» педагог Лариса Мельник. Додає, цей процес має бути ефективним. Децентралізація необхідна, але вона має зорієнтуватися на ефективний менеджмент, який мав проілюструвати голова і заступник територіальної громади, для того, щоб цей процес відбувся зорієнтовано на поліпшення якості організації освітнього середовища, де навчаються і будуть навчатися учні. Планується, що у 5 школах Лісогринівецької об'єднаної тергромади з наступного навчального року залишиться тільки початкова школа. І ці заклади будуть філіями опорних Стувчинецької та Лісогринівецької шкіл. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.